Ну, перш за все, осередки пожежі на військовому арсеналі неподалік Ічні локалізовані. Про це повідомляє Міністерство оборони. Інформація є актуальною станом на 14-ту годину. Інтенсивність вибухів продовжує зменшуватися, і нині лунають поодинокі вибухи. Над територією складів спостерігається задимленість. На місці надзвичайної події зараз працює оперативна група. Її очолює начальник генерального штабу Віктор Муженко та заступник міністра оборони Ігор Павловський. У селі Парафіївка на Чернігівщині, де розташований штаб з ліквідації наслідків вибухів та самих вибухів на артскладах, перебуває мій колега Мирослав Солонар. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітання, Мирославе. Власне, тобі слово. Яка є остання, найактуальніша інформація? Доброго дня, Віталію. Ну, вже буквально 40 хвилин, як не лунають звуки вибухів зі сторони військового складу, так? І ось зараз ми вже побачили, що сюди, в селище, приїхало дуже так одиниць військової техніки, зокрема, це машини піротехніків. Вони приїхали сюди порадитися із керівництвом, яке знаходиться в цьому штабі, та з рятувальниками. І після цього вони вже одразу вирушають на місце надзвичайної ситуації. Також, ми зараз перебуваємо на одній з центральних вулиць Парафіївки. Ми тут також знову ж таки знайшли, побачили багато людей. Ми з ними поспілкувалися. Вони ще продовжують тут залишатися на вулиці. Деякі вже перебувають в садочках, в приміщенні, тобто всередині, пішли туди зігрітися. А деякі ще продовжують тут залишатися. І сказали, що вони взяли з собою всі необхідні речі, і можливо тут будуть навіть і не один день. Давайте послухаємо, що вони сказали. Ніхто не евакуював. У 4 часа пішком пішли, і все, у нас машини нема, пішли пішком. Звідки? З Ічні. Добре, люди просто попутками підвезли, і все. Ну, просто попутки останавлювалися і підвозили людей, в ковільні місця були, і все, добрі люди були. Ви якісь речі з собою брали? Так, теплі речі. Було страшнувато, ну, затихло, якось успокоїлося. Страшно було, капець як. З собою якісь речі взяв, щось? Ну, все в сумках, так. Телефон, зарядка. Так, дійсно, люди ось занепокоєні, але незважаючи на це, ми навіть бачили, що деякі з людей з речами вже поверталися в Ічню, незважаючи на те, що ось ще, можливо, і лунають десь поодинокі ці вибухи. Також ми поспілкувалися з керівником цивільного захисту населення Чернігівської облдержадміністрації. Він знову ж таки уточнив, що жертв і постраждалих як серед мирних людей, так і серед рятувальників наразі немає. Давайте послухаємо. Населення і рятувальників, і всіх, хто бере участь у ліквідації наслідків. Зрозуміло, що відбувається руйнування будинків, особливо населених пунктів, які поблизу. Це сама Дружба, це військове містечко, і Августівка. Там ми маємо інформацію, що є і загорання будівель, і руйнування будівель. Декілька уламків і засобів ураження досягли міста Ічні зранку. Було 4 випадки загорання, але вони ліквідовані Державною службою надзвичайної ситуації. Ну, буквально нещодавно рятувальники привезли для людей, які тут перебувають в садочках, в школах, в селищних радах, теплі речі, зокрема матраци, ковдри, все, щоб зігрітися і щоб переночувати цю ніч. На цю ситуацію також відреагувало керівництво держави, тому давайте послухаємо, що вони сказали. Повернутися, можливо, буде тоді, коли ми всі будемо впевнені в тому, що людям, які повертаються, нічого не загрожує. Але саме головне – це безпека і здоров'я людей і дітей. І все зробимо для того, щоб швидко повернутись, провести відповідну роботу щодо дослідження протимінного, щоб не було ніяких уражень, піротехніки попрацюють. Ось я вважаю, що це просто є дуже жахливо з точки зору того, що у нас вже так ми бачимо певну системність з точки зору вибухів на військових складах. Я вважаю, що це є величезна проблема, з якою треба достатньо серйозно розібрати. Ну, буквально щойно з'явилася ось така інформація від місцевих пересічних жителів про те, що все-таки начебто дорогу до Ічні відкрили. І ми постараємося туди з'їздити і подивитися, яка там взагалі ситуація, чи взагалі чути там на даний час звуки вибухів. Тому ми продовжимо стежити за перебігом подій. Віталію.